Вітаю! Ви на каналі Марлет. І зараз ви переглянете подкаст, який ми записали півроку тому назад. Випускаємо його зараз, бо з технічних причин не могли зробити цього раніше. Насолоджуйтесь! Всім привіт! З вами Самільє і Слава Бу. Вітаю. Ми будемо пробувати сухпай однієї з країн, яка нас підтримує. Не можна казати, Будемо- якої? Вони секретні якісь? А ми зараз дізнаємося, який у Добре, нас добре, сьогодні давайте сухпай. І паралельно будемо спілкуватися на різні теми. Ну що, зараз ми подивимося, який у нас сухпай. От такий сухпай. Так, Слава, це у нас Швеція. Швеція. Качество. 26-й МРІ. 4600 кілокалорій. Так, це добовий раціон армії Хіба Швеції. на день треба не десь півтори? Ну це півтори, якщо ти айтішечка, там, типу, сижу поняв. в кабінетику. А якщо ти носиш бронік і плюс тобі ще треба копати окоп, то, мабуть, 4600 це нормальна якраз порція. Ну серйозно, ти сідав от такий за день? Ні, я такий, чесно, буду пробувати вперше, як і ти. Саме такий. Блін, я ніколи не рахував калорії. У мене був, а тут, по-моєму, воно так просто відривається, так? О, давай. У мене був, колись я куштував британський, але я його їв дня 3 точно. Ну, Він теж, типу, 4600 в нормальному житті, тому так і треба. Так, що ми зараз робимо? Ми робимо отаке десантування сухпайка в викиду. Ого! О, тут багато всього. Ну що, будемо розбирати Екологія. і ділитися своїми емоціями. Що, у нас є пакетик. Він або для розігріву має використовуватись, або щоб скинути сміття туди, ну це ми подивимось. Що в тебе там? Ваніла and банана. Дубове, що, не розумію. Це ж не кава. Вівсянка. Це Вівсянка? Якась, це якась типу О, гранола поріч. або вівсянка. О, тут треба буде. Це, мабуть, треба заливати кип'ятком. Окей, овсянка. Овсяночка. Все. Так, у мене тут, зараз я вам скажу, що це. Mexican casserole with lentils and potato. Коротше, це якісь бобові. Це якісь бобові з рагу, картоплею так, в мексиканському стилі, з картоплею, з кукурузою. Це теж спробуємо, цікаво. Протеїн теріякі, біф джеркі. Як це все в одну назву впихнулося? Біф джеркі, так, м'ясні закусочки. Ну це типу білковий, Високопротеїновий продукт. Це просто джерки, просто м'ясо сушене. Це Теріякі прикольно. гострі. Це як перекус. Так, у мене щось органік крекер з сезамом. Дуже прикольно, такий коник тут намальований, цікавий. Просто печеньки? Ну, типу як хлібці, я так розумію, якісь з сезамом. Так, ну це просто додавати кремчик якийсь до. То у нас, я так кави, розумію, щось таке. сніданок бананова оця історія. Це у нас що тут? Це ми ще не пробували, інстант. Це ми ще не читали. А оце поясніть, будь ласка, що намальовано. Це стакан, Це напій, який отак це можна... якийсь напій, який заварюється. Ізотонік, Pineapple ізотонік. Це Енергетичний. ізотонічний напій, який просто прямо в цьому пакетику водою заливаєш і ми продегустуємо, спробуємо. Так, в мене Добре. якийсь обідній раціон, chicken masala with rice. Рис з курчам масала, це така... Масала це хіба не Масала чай такий? це спеції, які і в чай додаються взагалі індійські спеції, які багато де використовуються. Груша і ваніль, паудер. Паудер це пудра. Пудра, так, це Присипка? якийсь теж напій, мабуть. Whey я бачив на протеїнових банках написано. Не знаю, що означає, в хей пишеться. Паудер, пір, коротше, ми відкриємо, поймемо. Це, коротше, якийсь типу мілкшейка такого протеїнового теж. Instant noodle meal, це, я так розумію, це макарони якісь, beef flavor, зі смаком яловичини. Так. Гранола. Але тут написано снек гранола, але вона Типу подріблена. в соку Воно так їсти. додається, так? Так, тут якісь горішки, кок, чіпс. Коротше, це такий мікс горіхів, теж перекус просто протеїновий.
Наверно, просто цукор. А, ні, серветки. Серветки, типа, дезінфікуючі. Ще один ізотонік. Тут прям, типу, попити є що. Ага. І ще один ізотонік. Tropical смак. Це теж снек. А, це ж така ж сама Tropical штука fruit просто. snack. Бачите? Tropical, там гранола. Це ці фрукти. Печеньки, просто печеньки. Cheese biscuits. Ти подивись, це, ви знаєте, що це? А це хіба не Це? на одному заводі, який ми знаємо, виробляється? Це скарб. Це ми. А це- як він зі Швеції до нас приїхав? Ми вже в одному випуску відкривали сухпай Швеції, але інший номер там був, там інший раціон, але там теж були цукерки одного відомого українського бренду. Фрут стенг, не знаю, це тут якась інжир чи що це? Це щось типу як. якась лохина. Це типу Фруктова якийсь, якась, типу, типу конфітюрка. пастила. І тут ось такі ще є батончики, це протеїнові батончики, солона карамел, Energy Bar і Клас. коконат. Клас. Клас. Ну тут прям по Ну, калорійності. і ще якась конфетка. І джем, що, джем Це кремовий. шоколадний батончик, це прям смачно. Так, два джема тут, різні кава, Зубочистки тут є. У мене вдома кава, нема зубочисток. зубочистки, Тут є серветки. зубочистки. Ще серветки вологі і, звісно, жуйки. Куди ж Ага. без жуйок. Ну, 3-разове харчування. Ну що, як в тебе враження від побаченого тільки? Хочеться пробувати. Я не розумію, в якому вигляді що все це є, як його правильно їсти, але хочеться все А пробувати. давай ми зараз розділимо на Особливо перший. там мексикано прикол взагалі мені Ось, зайшов. ну, ми будемо тоді пробувати в такому порядку, що Від якщо сніданка до- сніданок у нас, наприклад, ну, кава має бути, і ось ця штука. Ну, якийсь, печеньки якісь, якийсь, да. мабуть, давай шоколадний бар. Це у нас перший буде прийом їжі. Далі у нас є основна страва, це чікен масала. Давай сюди, мабуть, сезамові ці хлібці. Ну давай коника туди додамо. Ізотонік. Перекуси ми просто спробуємо всі разом, Ага. ну, бо ну, можна якийсь ізотонік або теж кава, але щось чаю не бачиш. Дивно, що чаю немає, але в них 3 кави, мабуть, щоб просто 3 рази каву. Ну, якісь ізотоніки ми теж окремо приготуємо. Це ми спробуємо на обід. А, то цю мексикана на вечерю. І у нас коник залишиться. Печиво з джемом спробуємо. Я думаю, так буде. І на перекусі ще у нас оці штуки будуть. Energy Bar. Окей, тоді зараз ми підготуємо кип'ячену водичку для цієї штуки і продовжимо наше спілкування вже з дегустацією. А може ми навіть фокусом отак підготуємо, щось хлопнем і все з'являється. Давайте Є в тебе така магія монтажа? спочатку отак хлопаємо і в нас прибирається зникає. стіл, а потім хлопаємо і в нас з'явиться страва запарена вже. Магія! Магія відбулася. Тепер би так їжа з'явилася. Вау! От би у всіх київських ресторанах так швидко готували і приносили. Так, значить, овсянка, вона ж гранола, вона ж мюслі, вона ж банана, ваніла. Зараз побачимо, що саме. Ми налили сюди 300 грам кипяточку, який нам люб'язно дали в сусідній кав'ярні. Так. Скільки воно має настоюватися, не розумію. Напевно, там написано, але я теж не хочу це читати. 25 секунд, по-моєму. А, ні, це градус. І що, які градуси? Так, зачекай. Цельсіум. Це Ні, це градус. при якій температурі його 300 зберігати. мл, ля-ля-ля. 3 Просто долу, може, це 3 залить. хвилини. 3 долу. На якійсь мові. М, Коротше, пару хвилин. ну, можна дегустувати. Ще трошки водичка не вся впиталася, але кашка достатньо, може якось її даже... А, ну ми ж будемо кушати, це буде видно, яка вона. Я одразу беру з горішком. Угу. Ти вже і горішка там знайшов. Да. І отаку от повну ложечку собі. Значить, кашка. По консистенції кашка. Слухай, тут така порція цієї кашки на сніданок. Угу. М. Я не дуже чарю, що таке гранола. Ну це не зовсім гранола. Гранола це коли вівсяні пластівці з медом, з горіхами, ще з Ага, чимось там воно да, воно- запечено, воно такими шматочками. А це прям вівсянка. Вівсянка швидкого запарювання з цими сухофруктами. і Шматочки горіхами. сухих бананів були щойно.
Так от. АСМР зробимо. І горішки є. Ну це що смачно, але порція, ну реально, я таку це велика, порцію да. не з'їм, типу, зранку. Ще Я сніданок прям, при кінцьому ранку тобі отак. я половину з'їм, але ну, воно смачно, це прикольно і дуже просто готується, якщо у вас є доступ до кип'ятку. Але ну, з цим проблем ніде немає, тому що навіть просто на сухому спирті або на пальнику можна швидко закип'ятити якийсь В якомусь стаканчик. казанку? Да? Чи? Я на БЗВП просто це металева кружечка. Ну так, я маю Просто на увазі. буквально там 2 хвилини в тебе вже готово. Так, ну супер. А в нас же ще є на сніданок. Ну, каву ми заварювати не будемо, бо кава там звичайна розчинна кава. У нас є ось такий батончик, шоколад-бар, де шоколад, ну коротше, я так розумію, це Шоколад-бар. шматок цілої шоколадки. О, він отак ось виглядає. Просто Чорний шоколад. Чорний. Так, чорний шоколад. Справжній, терпкий, гіркий. Звісно, терпкий, да? Терпкість. Яка? ну це смачно, ну нормальна шоколадка, натурально. Не всіма відомого бренду. На жаль. Клас. Ну що, ти ж перше пробуєш якусь таку ось такий денний раціон армії. Я Швеції. був у мене, по-моєму, британський. У нас їх було 3 набора. 2 ми розіграли, а потім щось, коротше, більше інших лотів стало, і вже воно просто в мене вдома лежало якось трошки довше, ніж я собі планував. Думаю, ну так, а чого я не спробую, як це? Я сам собі відкрив теж оці якісь сублімовані штуки, як ти казав. Щось там було таке не до кінця готове, але ти розігріваєш і все, клас. Або що водою теж додається. Смачно. Але його, ну, там прям багато було. Дуже практична того ж- штука. Це дуже смачно. Це смачно, так. Да, зранку Ну, супер. Ну, не в такій кількості. Хоча є ж люди і побільше за нас, так, ну тут прям універсально. з Ну, різними апетитами. просто я б, наприклад, не доїв би навіть я, зважаючи там на навантаження, які є там, наприклад, ну на БЗВП ми проходили піхотну історію, да, ми копали, стріляли. Ну це багато. Прям, ну, для мене було багато. Хоча так, людина крупніша мене з постійним там великим навантаженням, можливо, таку порцію з'їла б. Але у нас же ж там ще 3 страви. Не так. доїдаєш, і добре, Ну. що можна просто залишити, викинути, доїсти через годину. Гірше було б, якби там були маленькі порції задля економії місця і ваги. Але, а скільки так ти коли тримаєш в руках? Плюс-мінус? Плюс-мінус 2-2,5 кілограма. 2 кілограми там написано було? Ну, Окей. Добре. окей, Слава, ти стендап-комік. Я стендап-комік, і ми, власне, в стендап-клубі. Так, ми в стендап-клубі, бачите, вперше на фоні таких штор сижу і знімаю контент. Так, стендап це штори, це всі знають, обов'язково. В стендапі мають висіти штори або червоні, або сині. У нас сьогодні сині. Ну, або табличка Єгермейстер ззаді. Може бути і так. Да, це стендап-клуб, він називається Комедіант, знаходиться в Києві на Великій Житомирській 16. Це можна казати? Так, звісно. все, Ми да. дуже вдячні цьому стендап-клубу. Давай ще раз адресу скажи, щоб ми... Велика Житомирська 16. Так що дивіться, гортайте афіші. Посилання. У вас є сайт якийсь? Інстаграм і всі квитки продаються на Карабасах, Концерт.ua, Контрамарках, де квиткові майданчики. Посилання на інстаграм буде в дописі під цим відео, тому підписуйтесь, якщо в Києві живете, підписуйтесь і ходіть на класний стендап. Розкажи нам про своє це стендаперське життя, бо ми всі бачимо, мабуть, в Ютубі там або ходимо десь, ну, ходили до армії на концерти. Так ми з тобою познайомились, да, якщо вже да. чому Слава був тут? Тому що колись ми зі Славою познайомились в цивільному житті на його стендап-концерті, і так ми почали товаришувати, Так, я сильно дружити. далеко, напевно. І ну а далі я в армії, Слава дуже багато допомагає армії, багато зборів робить. Тому цікаво поспілкуватись з людиною, яка от виступає на сцені дуже часто, розказує якісь шуточки, прибуточки, приколи.
Шуточки, прибауточки. Шуточки, прибауточки, приколи. В шапку профіля це напишу собі. Погана це Да ні, Ну, я нормально. виріжу. Нормально. Так. Розкажи нам от про стендаперське життя, взагалі, як змінився стендап з початком повномасштабки, і взагалі, що таке стендап? Може, ми не всі розуміємо, може не всі хто. Ми що дивиться всі нас. виступаємо, розповідаємо жарти про своє життя і про ваше життя. В Києві його аж забагато, як на мене. Прям будь-який день в Києві можна піти на самий невдалий понеділок взяти, буде по-любому десь хоча б Серйозно? одна завжди. П'ятниця, субота, легко можна 4 назвати концерти, які зараз в один момент проходять. Один раз на цей День закоханих я перерахував всі афіші стендапа, які були на якомусь квитковій платформі. За один день було 37 концертів. Ого. Одночасно в Києві, десь там хтось в 6 починає, хтось в 8, але от в один вечір відбулось скільки я сказав? 37? 37 концертів. Це плюс там десь імпровізація, це просто воно в одній категорії. Типу є там театральні трупи, які роблять там шоу імпровізації, але воно в одній категорії, там у когось сольник, у когось концерт на двох, у когось там збірний концерт. І там все було романтичний стендап, неромантичний стендап, любовний стендап. Це прям рекорд, я не бачив ще стільки. Як це відбувається? Ми вже втомили людей аукціонами. Це прям часто під кінець, коли ти вже прощаєшся, і говориш, що концерт завершено, але і от кожного разу вже по людям видно такі, та ви заїбали, вже у всіх ці тубуси є. Вже всі гільзи, всі прапори підписані, вже у всіх є. Але що робить? Можна іноді вдало попасти. Зборів ми сильно матюкаємося чи стримано? Краще. Багато зборів. І у кожного коміка є якийсь знайомий, яким він допомагає. Іноді у нас просто загальний збір, що там зараз ми от своєю тусовкою щось там комусь на тачку збираємо. І всі концерти туди. Але паралельно з цим кожен щось своє веде, і на кожен концерт ми намагаємося вставити, кому саме підуть гроші з аукціону. З такого великого ось у нас був, коли вийде подкаст, 28 числа в нас був великий концерт на Житньому ринку, це вперше було. Там другий поверх, величезна локація, десь 400 плюс, може 450 людей було. Ми збирали на Хартію цього разу. Сум поки не знаю, бо ми її ще не отримали від квиткових партнерів, бо там виводиться воно все ж таки не одразу. Але було класно, люди от на повністю благодійний стендап, коли вони знають, що ці квитки це вже донат, люди, мені здається, краще йдуть, але це і зрозуміло. Вони купують розвагу, але ще знають, що дотичні до цього. Вони вже відчувають, що вони там якісь 400-500 гривень віддали в допомогу силам оборони, а їх ще й за це будуть 2 години куражити. Причому там непогано, там хороший був, як це називається? Лайнап. Коміки, так. Були. До речі, а ти помітив, що наш сухий подкаст зараз занадто сухий? Занадто сухий. Я якраз хотів нагадати вашу цивільну посаду, пане Олеже, при яких умовах ми познайомилися. Ми дуже плавно після вівсянки до нього переходимо, але не бачу мінусів. Просто на сніданок, навіть безалкогольне пиво, треба бити стереотипи і спробувати. У вас дуже гарний шеврон, емблема, не саме у тебе оцей особисто, а просто оця картинка дуже це особисто класна. взагалі прекрасний. Так. Так. Дуже класний шеврон. Отже, ми ж зазвичай пробуємо безалкогольне пиво і пейримо його ще з деякими стравами. Подивимося, що ми будемо пейрити з цими. Пейрить. Ти казав людям значення ці слова? Так, звісно. Це підбираємо пару до напою, до страви. В даному випадку ми вже використовували це пиво безалкогольне у пивоварні «Мова» в сухому подкасті. До речі, ти пробував? Безалкогольне не пробував, але іпу і бланш пробував точно. Ні, чекай, в них є бланш? Був точно, я не знаю наразі. Має бути. «Мова» це ж Дніпровський. Так, Дніпро. Пробував. Теж в одному київському стендап-клубі в Кам'яній Румі тільки це пиво і стоїть, і кожного разу я дуже вдало... У мене темне, до речі, темне не пробував. До речі, це темне пиво, воно другий чи третій рік підряд поспіль займає першість на світовому ринку. От у них і медаль, це золота. У 25-му році вони нещодавно знову відтримали найкраще темне безалкогольне пиво в світі.
Клас. Це дуже Мова, пошана. респект вообще жорсткий. Я не знав Українці прям так. просто роблять круті речі. Окей, світло темне. Темне будеш Та пробувати? темне, да, я не пробував темне. У мене є ніж. Ми зараз відкриємо пиво. Тут вони дуже добре пакують своє пиво. Прям іноді. І ми в барі, в нас є відкривашка, Олежа каже, я ножом буду. Я ж військовий, у нас є ніж для всіх ситуацій. Я, до речі, завжди, коли наливаю пиво, дратую колег по столу, тому що я в кінці обов'язково роблю отак. Мені дуже подобається, Щоб була щоб пінка? було десь там 2 см. А тут, до речі, не Так так. це, до речі, правильно, бо взагалі по правилам налива пива ти 80% Я часто пива можу наливаєш. поригнути, у мене півстакана буде. Ну, так буває, якщо висока карбонізація, якась пиво. Але Карбонізація. ну, це насиченість газиків. Так. Добре, Що, хай давайте де пляшечки забираємо? заберемо. Ага. А я їх тут поставлю собі. А потім це виріжу. Ну що, друзі, тепер наш сухий подкаст правильної сухості буде. Угу. Ну давайте отак може зробимо. Давайте ось так. М. Я далі ще тости буду казати, вам сподобається. Там безалкогольне пиво не винудить тебе казати тости, все. Тут не буде цього ефекту. Сразу хочу сказати, що дуже приємний м'який смак. Я не люблю коли різко гіркий прям. От, типу, іноді хочеться таке, як іпа або діпа навіть, але не прям, що ти з перших доторків його відчуваєш. Дуже хорошо. До речі, а до пива у нас є ж теріякі джерки і якийсь тут мікс горіхів. Давай дивитися. Давай будемо Може якраз пробувати підійде якраз. під наш. А в тебе лагер просто? Чи що? В мене охмелений ель. Він легенький, можеш спробувати, дуже приємно пахне. Так. Принципова різниця еля від пива. Ель чи це що є слово? пиво, ель і лагер це два види пива. Просто в Україні більш популярний лагер. А Це пілснер пиво це низового те ж саме? бродіння. Пілснер це є якби лагер, але це стиль лагера. А ель це пиво верхового бродіння. По факту різні культури дріжджів, які бродять при різній температурі. Елі більш розкриті в ароматі зазвичай, і їх можна збродити при температурі кімнатній майже, там 18 градусів, 20. О, а це якась така. Це дуже хорошо. А це прям це щось таке дивне. Горіхові якісь Ну, так- Воно теж шоколадне, мабуть. Це щось, мабуть, солодкувате. Да. Да, це шоколад, горіх. Ладно, це ми тоді. Це, А до що, речі, давай ми спробуємо до спробуємо. темного пива. Солодке з пивом Просто не теж. будемо змішувати його з жерками. А Ми яке теж там спробуємо. м'ясо? Дуже класно. Це біф, здається, це. Яловичина? Здається, яловичина, так. Біф джеркі, Да, да. біф джеркі, яловичина в соусі теріякі. Ну, пахне прям класно. Я би таку тарілочку взяв би чисто на вечір покайфувати. Дуже приємно. Угу. І тут багато протеїну. Угу. До речі ж, на стендапи ж часто в барах різних проходять. Часто в барах проходять. Я так розумію, пиво це, мабуть, найпопулярніший напій, який п'ють на стендап. Слухай, да. Ну, мало хто сет текіли ставить і слухає жарти. А півко, да, чисто ти попиваєш. Там може і вино іноді хтось п'є. Але да, пиво ми більше замовляють. Я часто іноді іноді вже заганяюсь в рок-н-рол і можу з пивом на сцену виходити. Прям з Ну, я кайфом. бачив часто Щось там на сказав, відео. посміються, я такий, На відео, навіть в Ютубі, там часто комік, там, Ну, це стаканчик з півасом. американці, чия це була шутка. Не Джефріса, а я згадаю, скажу. Просто американці, який він ввів цей прикол, він перший так робив, але у них же ж ці стендапи відео дуже старі, там і курили в кадрі раніше, коли в закладах можна. Ну там якісь 60-ті, 70-ті. І там прямо воно набагато брутальніше виглядало. Я вибачаюсь, була Google пауза Даг Стенхоуп. Даг Стенхоуп ввів прикол пити пиво на сцені. І іноді тепер ми це я і Богдан Боярин п'ємо пиво на сцені. Ні, велика, я бачу Типа багато. іноді там можна собі це дозволити. Да. стендапів, От да. в цілому краще виступати на тверезо. Так, це прям шоколадна і Да, це зараз горіхи. щось тип, як це називається? Горіхи, Арахіс? ну так, це арахіс, в такій масі шоколаду, якісь, мабуть, сухофрукти. Це смачно. Це Що прикольно. смачно? А за пиво темним пивом, це має прям дуже непогано мечитися.
Ну, не мій прикол. Ні, не твоє? М-м. Жирки були краще. Взагалі в Україні ж стендап доволі популярності прям великої набрав. Коли За там? останні Десь- пару років. Ну там спочатку повномасштабного Да, в вторгнення принципі, прям сказав. вийшов на такий рівень. Угу. До цього були стендапери, так, але ця культура ж пішла от саме звідти, да? Там десь з Америки, мабуть, з Британії. Так, перші це Британія, Ірландія, там були перші коміки. В Америці потім воно дуже качалося. У нас же ж це замінялося естрадними монологами, там цими радянськими. Гумореска. Да. Було довго так. І це нікому нафіг інтересно не було, бо що це? Це в ДК на День села десь можна розказувати. Мареска, як кум копав картоплю. А тут же сталося, з війною, понятно, вже мільйон разів це казали, що люди відійшли від російського контенту, український став актуальним. І коміки скористалися моментом і вклалися в цей контент. Всі, якщо ми раніше ще там стрімалися, знімати чи не знімати, то тут, коли ти бачиш, що дійсно є такий запит, всі почали знімати, відкривати свої канали, робити імпровізації, сольні концерти, тури. І виявляється, ми всі це могли, просто треба було настоятися, як будто би. Це дало поштовх, так? Ну, плюс був запит, всі в кошмарі були такому, і був запит на перший же час стендапери навіть не стендапи випускали, а вони просто там трансляції робили, розважали, намагалися обережно розважати людей, щоб люди трошечки відходили від цієї всієї історії, яка відбувається, там особливо перші місяці повномасштабки, коли ніхто не знає, що буде далі. Як і зараз. Але зараз вже звикли, мабуть, до цього вже. Зараз ще класно, комікам легалізує населення якісь жарти навіть там про війну чи про обстріли, тому що, як на мене, це одна зі сфер там шоу-бізнесу чи творчості, якій вдається донатів найбільше збирати. Тому це в тому числі через аукціони, тому що ми на аукціонах, враховуючи те, що ми коміки, ми можемо дозволяти собі дуркувати, продавати це весело, продавати будь-що, будь-яку ерунду. У нас абсолютно різні. Останнє. Так я тільки хотів запитати, що ти прикольно продав, найцікавішого продавав взагалі? Я декілька прикладів наведу. Найперше, це прямо недавно було. Латекс Фауна, концерт музичний Латекс Фауни. І я відкривав цей концерт, розігрівав трошки людей і вів в тому числі аукціон. І в нас був він і в началі, і в кінці. І в кінці ми вже теж дали трошки рок-н-рола, і я вийшов розігрувати свою флягу, яку підписав Діма Зізюлін, соліст Латекс Фауни. І поки ніхто не бачив, я налив алкоголь з гримерки в цю флягу. Я вийшов, кажу, є прикол, я не узгоджував з ними цей лот, бо там було теж прапори, футболки, що-то. Стандартний Все набор. правильно, але грубо, відверто кажучи, вже воно дуже сильно не треба нікому на концертах, але комусь, не знаю, був прапор підписаний Будановим. Хоче це людина там прикольно, тисяч за 10-20 його виграти. Круто. А тут Але я вихожу, раніше його кажу, можна було за сотку продати, мабуть, так? бували такі, так. Та якщо прям якийсь великий концерт взяти або якусь IT-конференцію, і там щось таке буде, може і там таке піде. Зараз трошки вже такі донати рідкість. Віддай цю флягу. Бо я на початку Діма попросив підписати, потім кажу, ще й на бухірі тісько. За 10 пішла. Фляга пішла за 10. Так дурацького теж, що на ходу придумав. У Львові на концерті, у Львові перед концертом ми гуляли, щось по місту знімали, щось проводили час перед концертом. Я купив в магазині, це магазин всякої ерунди, знаєш, це, грубо говоря, Аврора, але така, районного рівня. Я купив оцю чухавку для голови, гривень за 20-40, і за 1000 чи за 1,5 продав я на аукціоні. Непогана маржа. Небагато, але такі, от тут такий прикол у вас знайшов. Забирайте, львов'яні. Хорошо, так, в Європі, я знаю, пацани продають уже що попало. Мівіну, пакети АТБ, Раміль Скурганов чи Аміль, розберетесь, продав свій стакан з заправки. Просто він привіз і каже, я пив кофе. Вони ж по Макофі є сьогодні. Я допив. Валюха, коли б готуємо кофе, так воно нормально. Він продав цей стакан, я не знаю суму, але десь я чув цю історію. Люди таким чином платять за інтертеймент вже, бо сам лот, я кілька разів щось теж вигравав на аукціонах. Якась там картинка в мене є, колаж.
фото роздруковане з Харківщини, ну, ще якісь штуки. А так, да, от більше емоція. Так 2 рази так, ну це не я, це за мене зробили. Продали побачення зі мною. Було таке прямо. Були побачення? Були побачення, О, да, 2 круто. різних побачення з 2 різними дівчатами. Я невеликі там були суми. Мені здається, я десь приблизно стільки ж на побачення витрат. Бо побачення все одно за мій рахунок. Типу не було такого, що вона така купила твій час, а тепер я тебе пригощаю. Я все одно за все платив. Ну, класно я сходив, пацани, молодці. Один раз, давай, щоб взагалі з ума сойти, один раз я цілувався за донат в барі. Скільки донат був? Тоже, ну, 1002. Отак щось. Просто сиділа дівчина, яка ходила багато разів на концерти і ну, проявляла для мене якусь увагу, але я не давався, коротше. Ну, тут 2000. І тут вона каже, офіційно, а так? чому, а якщо я задоначу, а в мене якраз збір. Кажу, базара 0. І просто всі такі ми починаємося, прям хвилину цілуємося, це не отак. Ми прям цілуємося, і всі люди, я бачу боковим зором, що всі люди такі. Що, блядь, чого? А це посеред Дороті. Да, наступного разу вона знову запропонувала так зробити, а я вже відмовився. Думаю, ну це вже трошки якась проституція. Від 10 тисяч. Ну, да, якби вона сказала, ладно, тепер 10. Блін, ну нормальна темка. Так, а я пропоную нам тоді спробувати наступну страву Давай. і далі будемо спілкуватися. Отже, в нас зараз ми вже запарили тут таку noodles, instant noodle meal, beef flavor, у нас яловичина. У нас є chicken масала на друге, і тут ось якісь такі з сезамом хлібці. Ми зараз відкриємо все і спробуємо. Слава, ти відкривай вже. Да. Тут так цю само 300 вермішель. грам води налили, воно запарюється. Це така мівінка, грубо Це кажучи. мівінка. Це точно мівінка. Вона трошки більше розпарилась, ніж ми зазвичай мівіну. Я не знаю, ви ж всі досі їсте мівіну? Я прям Трошки останнім більше, часом так, чуть-чуть досить розпухла. часто. Вау. А це рис з куркою масала, Ух ти. готовий. Яке воно. А, і щось залишалось мексиканське, да? Чи це воно є? А то на вечері буде у нас А. мексиканська. Да. У нас обід. Ми дуже Да, швидко ну, проживаємо зараз цей обід. день. Так, лапшуля. Ну що, як тобі? Можемо розігріти, якщо хочеш. Та не треба. Хай буде В основному, покраще, ну я типу в основному таким. Окей. Так, ну да, це дуже схоже. Може отак якось зробити? Та там не сильно видно буде. Це, якщо найкоротше пояснити, це абсолютно точно мівіна, але мівіна трошки смачніша. Але тут соус більш справжній. Мівіні у нас все ж таки воно трошки, ну прям, це ж прям погано мівіну їсти. Але хочеться іноді. А це, я думаю, що більш щось натуральніше, більш органічніше. Не факт. Не факт? Ну, побачимо. Так, Ні, ну тут так само калорії вказані, все хорошо. Якісь овочі попадаються. Воно таке, як м'яка мівіна, така немає такої текстури. Ну, може, вона більше розпарилась просто. Тут Можливо. ось якась морквинка, якийсь перчик. Але непогано, так як супчик, типу, Непогано, поїсти. непогано. Непогано. Це що мені цікаво. Є ще ось такі хлібці, бери з сезамом. Це прям як Що таке фітнес. з сезамом? Це оці зернятка такі з А. сезамом. А, Це як це називається? ну якісь злакові приколи. Ні, ну це сезам, а так це кунжут російською. А. Так? А так українською це сезам. Дуже смачно, я такі хлібці люблю, іноді купую. Так, а на друге у нас рис з куркою масала. Давайте, Тут я такі... чесно скажу, вони якісь прісні, не солоні. Вони прісні. І аж Це чисто за... така консистенція, наче сируваті трошки. Але тобі подобається. Ми не засуджуємо чиї смаки. Ти їв галети? Да, це прямо отвратительно. От класна тема. Я тобі Ладно. кажу. Так, Да. і курка з рисом. Курка масала з рисом. Що я зробив? Просто оторвав кусок м'яса. Це нормальний плов такий з куркою. Да. Це чітко плов. Ну як, плов прям не прям традиційний, але такий, який, скоріш за все, наші мами готували по своїм рецептам. Мама ж готувала не плов, а типу кашу рисову. Да. Бо
Я колись пробував справжній плов з оцим чесничком зверху. Я зрозумів, що то, ну, типу, дома то рисова каша з такими спеціями. Оце от прям, ну, дуже схоже на домашній такий плов, який не по-узбецьки зроблений, а просто от як вміємо. І ми його не розігрівали, але все одно дуже смачно. Я б Так. теж вдома не грів би. Я нагадую, що це, ну, це просто з пакета штука, яку ти приніс на позицію і, ну, доволі різноманітна і А дуже це мені прям смачна. вже і не хочеться відкладати. Знаєш, як ми перший раз попробували все. Тут прям хочеться, може і на стоп поставити, похавати хорошо. Ну це я прикалуюсь, звісно. Прикольна штука. І я нагадаю, воно там срок зберігання у нього до 28-го року. А, навіть так можна? Угу. Дивись, а давай я в тебе запитаю ось за що. Не, ну, далеко не у всіх умовах перебування на службі ви їсте саме сухпайки. Це ж прям не часто, напевно, да? Я тобі скажу навіть, ну, навіть на позиціях не завжди, ну там 50-50, беруться там і сухпайки, і так просто їдеш в магазин, скупляєшся. Ну, саме там на наших чергуваннях, то ну, ми борщ варили, типу, на позиції. На позиції прям. Ну, в тебе бліндаж, да? Що таке бліндаж? Я коли йшов в армію, то я уявляв, що бліндаж це просто окопний, який дощ там валить, ти просто сидиш в грязюці і літаєш на дроні. По факту це, ну, така яма в землі, накрита бревнами, але вона, ну, ми робимо умови для себе, да? Якось плівкою там, або якимось матеріалом обшиваємо стіни, якісь дощечки, якісь полички, там, розкладушечки, там, балон з газом, щоб ти мог готувати собі. Ну, тобто, якісь, ну, кожен там екіпаж для себе робить умови, в яких йому буде комфортно, бо ми там проводимо, ну, доволі багато часу. І тобі треба, щоб і смачно було, і, ну, коротше, ти собі там життєві якісь не тільки працюєш в побутові дискомфорті, штуки, так, а там подушечку можеш взяти. Це собі нам, якусь. коли їх починали присилати ще там з початком вторгнення саме на аукціони, ну, вроді прикольно спочатку, але дуже часто люди не розуміли, на що ми це, ну, типа, вони такі, так віддайте це військовим, на що ви це розіграєте? Там взагалі не прям так все, як ви собі бачите, ну, просто картинку. Ну, не настільки, у них є можливість, а військові, наоборот, коли навіть я щось, ну, якщо на концерті є військовий, є ще такий сухпай, то-то, от спробуйте, що їдять солдати, і військові такі, ніхуя, ми Я це таке не не їмо пробував, взагалі. Взагалі не їмо, думаю, братик, ти мені зараз так ціну збив. Я бачив, ми говорили вже, що я їздив до військових в Краматорськ і в Слов'янськ, і там була в місті десь влаштована типу, загальна їдальня, куди бойці, які там знаходяться. Так? Є ж таке? Ну, буває Що таке. бійці, які, ну, щоб не за свій кошт щось робити, вони можуть приїхати там, поїсти. Дивись, як працює, ну, армія годує. Зазвичай, ну, в деяких підрозділах є там налагоджена своя їдальня, наприклад. Але в деяких районах це, ну, небезпечне елементарне скупчення народу. да. Да? Але є продслужба, через яку видають, Дуже хорошо. видають раціон. Тобто там і вода, там якісь йогурти, м'ясо, риба, крупи, консерви, все продукти, овочі, фрукти. Там, тобто є певний норматив, є людина, яка відповідає за це. Раз на тиждень там екіпаж, наприклад, або якщо це є централізовано, тому батальйону є якась їдальня, яка готує, так, є кухарі, то тоді вони їдуть, отримують на складі кожен тиждень список на своїх бійців і вже Певну кількість, роблять певний меню час, і готують. Або видають там, якщо я прийду, там скажу, мені, будь ласка, на мене видайте, вони мені видадуть по моїм нормативам повноцінний оцей спектр їжі. І ти вже там, як хочеш, ну, ти можеш готувати сам. Можеш не готувати, їсти мівіну тільки. Але по факту тобі видають страви. Я знаю, ну, у нас, наприклад, є кухарі, які готують, і там певним чином ми отримуємо цю їжу. Готову, класну, дуже смачну. Я знаю хлопців, які там самі собі готують. Звісно, на позиціях ця штука не буде працювати, бо тобі, ну, нема доступу до їдальні. Але ти можеш забрати продукти, привезти на позицію, наготувати щось, привезти на позицію. Я знаю, зазвичай
Хлопці поїхали в магазин перед тим, як їхати на БЧ, накупили якоїсь їжі собі, консервів, накупили продуктів, з яких легко буде приготувати щось смачне там в бліндажі. Іноді це може бути в таких пакетах, там є борщі, наприклад, готові. От як оцей рис. Є... Так само в такої ж формочці прям борщ робиться. От так як оце було. Тобто борщ, він готовий, нормальний домашній борщ, але його запаковують в такий пакет і якось стерилізують, щоб там він був як законсервований і він не псувався. І він досить довго може тримати свіжість, нічого з ним не відбувається, і просто ти цей пакетик виливаєш в кастрюльку, підігріваєш на той же пальнику, тому ж і все в тебе нормальний, класний борщ на позиції, тобі ще там сальця передали, там цибулька і все супер. Тут політав, тут поїв, все чудово. Тому з їжею, дивись, все залежить від підрозділу, які там, в когось, можливо, і проблеми є, бо я чув таке, що там комусь якісь пиріжки передавали, знаєш, там, або хлопцям не вистачає. Хтось набирає там їжі собі, цих продуктів різних, і не встигає їх там, у нього овочі там псуються, бо він не встигає їх приготувати, бо там або нема коли, або просто з'їли там консерви, там якісь, а крупа лежить. І таке буває. Але, в принципі, всього достатньо. Сухпаї, в основному сухпаї це йде раціон, який беруть з собою на позиції. Тобто просто боєць може взяти, може не взяти. Тобто може вибрати сухпайом, може вибрати продуктами. А в нас є ще отакі солодкі, не солодкі, такі снеки, Tropical Fruit Snack і Granola Fruit Mix Snack. Я пропоную їх спробувати зараз. Давай дивитися. Прям висипемо їх в одне. Давай, ти це відкривай, я це. Тільки нам треба ніж. Ти просто хотів показати, як ти користуєшся. Ні, в мене щось не було цього надрізу, знаєш, який має бути. А ніж, я тобі скажу, я до служби, я не носив. Ні, це просто, це як снек, знаєш, просто прикусочку поїсти. Оце 2 граноли. Тут немає такого, щоб приготування. Слухай, це таке, гранола. Тут що, як це, цукати називається, так? Тут цукатики, якісь засушені банани. Це, по-моєму, якась манго. Така солодка штука, яку можна просто подзьобати. Це можна молоком залити, до речі. Але з молоком, можливо, не завжди ти знайдеш молоко, бо воно доволі швидко псується, хоча є суперпастеризоване. Але це рідина. Вона тащить з собою, трошки так. Та понятно. Окей, Слава, розкажи ще, стендап, ти кажеш, там різні аукціони є, різні благодійні акції. Я так розумію, ти ще дуже щільно працюєш з благодійними фондами, там постійно збори якісь пушиш, навіть зараз на тобі футболка, це фестиваль, і там «Повернись живим» написано. Так, да, ось «Повернись живим». Розкажи про таку частину твого життя, про цю діяльність, пов'язану з благодійними фондами. З фондами намагаюся десь іноді допомагати з креативністю якоюсь, або з поширенням, або із закриттям їх потреб. Так само якимись благодійними аукціонами робили ми, концертами благодійними. Також іноді вони бувають повністю, і таке, як розказував про житній ринок, повністю, що ми взагалі нічого не отримуємо з квитків, повністю все туди, коли дійсно є великий збір, який хочемо підтримати. Фестиваль «Атлас» в цьому році запросили мене вести їх, бути ведучим їх відеоконтенту, ведучий в кадрі, який... Тік-ток, Інстаграм, так? Тік-токи, рілси, просто розважальний контент і на вулиці знімали ми, і з зірками. От зараз, поки були підготовки, у них там інші промо знімалися, я це знімав. «Атлас» буде 18, 19, 20 липня. Їх мета, це скоро. Да, їх мета зібрати 100 мільйонів гривень в цьому році разом з фондом «Повернись живий». На що збирають? На дрони. Хорошо. Дронопад, по-моєму, є така, Дронопад. бачив таку акцію. Дрони, які збивають Інші дрони. дрони ворожі. Так. Все, значить я так пам'ятаю. Бо цифру добре пам'ятаю, на які потреби не дуже... Да, і сьогодні зранку найперший, з ким у мене був діалог в формі
вертикального відео, в яких ви всі заліпаєте, був якраз Тарас Чмут. О. Вперше бачив його, дуже, дуже спокійна людина, максимально спокійна, врівноважена, і от ну, він нікуди не спішить. Він просто так от, що да, добре, ну я ж по музиці не сильно. Кажу, та що ти там бла-бла-бла? Ну, добре, це. І зразу після нього дядя Жура. Ну, контрасти. Дядя Жора Але там теж круто, що записаний ці всі анекдот люди допомагають для збору. Да, там купа спонсорів, партнерів, які також грошима допомагають. Ого. Купа партнерів фестивалю є, які допомагають грошима і до збору долучаються, або просто закривають витрати Атласа на щось, щоб там умовно, щоб це могло відбутися, Атлас. Багато затрат все одно є, щоб люди прийшли і купили квитки, і задонатили, і все інше. Тому да, є бізнеси, які покривають просто там якісь затрати знімальні, промо, рекламу, там, локації, сцени, монтаж, оце все. Я не пригадую, там по-любому Аврора, там по-любому Уклон. Ну, всі не буду відомі, подивитись на афіші, да. Подивитись на відповідальні афіші. бізнеси зазвичай підтримують. До речі, з Приїжджає твого Расмус дозволу... в цьому році. Я бачив, до речі, афішу. Це, мабуть, якщо не помиляюсь, мабуть, це вперше за роки війни. За повномасштабку? Саме Расмус чи за Ні, ну Расмус, понятно. Саме хтось закордонний такий відомий. Да, так що відкритий концерт, напевно, це перші, бо вони ж приїжджали, пам'ятаєш, були приколи, в метро були іноді концерти. Точно, Там точно був було. Боно з Юту. Точно, я вже забув про цей період, коли метро Майдан Незалежності закрите було і приїжджали ти, дурачок, гості. маєш Так. пересідати отак от обходними путями. То він був, але ж це закритий концерт, і він не анонсувався ніяк, просто вже Так, постфактум просто сказали, приїхав і- Боно був. І точно приїжджали якісь європейські діджеї на отакі Діджеї, от так, андеграундні діджеї тусовки, чув. от вони були. Скажи, як тобі ось ці снеки? Ну прикольно ж, да? Там, типу, ішов, зголоднів, просто дістав пакетик собі. От, типа сухофрукти, да, сама гранола, ну її ти ж бач, пальцями незручно їсти. Може, ложкою було б прикольно. А і так, знаєш, з пакетика, там ж пакетик, ну, так, Ну, засипав це свою. те, що я би якимось йогуртом заливав, або молоком. Краще. І зранку теж класно. До речі, Але в такій формі теж буде. а ми можемо до цього сухомяточки зараз один із ізотоніків заварити. Якраз Розглядай покажемо. затонік. А зараз і будемо розбиратись. У нас є отакий тропічний. Він же ж заварюється прямо в ці штуки. А ми зараз знаєш, як зробимо? Ми його. А гаряче там треба чи Ні, холодне. Це типу. В твоєму дитинстві були такі штуки, типу юпі, оця історія. Юпі і інвайт. Інвайт, так. Просто додай води. Це типу того, але це ізотонік. Ізотонік це, наскільки я розумію, це от не просто такий лимонадик, а там є різні мінерали, ну типу воно трошки там солі, мінерали, які допомагають швидше відновитися організму. Відновити це, наприклад, вологу. перед тренуванням п'ють таке? Під час Під тренування. час тут тренування? кажуть. Так, ну от там такий порошок. Ну, кисловато пахне. Пахне якось хімозно поки трошки. Ну я думаю, нічого не поміняється, буде пахнути Так, хімозно. а як це може бути не хімозно? Це Бо порошок, це порошочок. яскравого кольору, звісно. Але він добре втамовує спрагу. Угу. Так, давай. Подожди, ми ж можемо Може, ще закриті гучі. як шейкер, Да. патімейкер. Але тоді ще отак перекидувати треба. Ні, ну цю штуку не будемо перекидати, бо ми тут засремся, будемо потім всю ніч мити. Ага. Я ж колись барменом працював. Ще навіть до того, як сомельє став. Ну це відчувається, були дуже вправні рухи. Так, звісно. Я би назвав професійні, відпрацьовані. Окей, і тепер ми наливаємо все. Але можна пити з цієї штуки, ну, доволі Ну, у нас же цікаво. Але в зараз нас. є склянка. Ти подиви, це ж цей Найс. напій маракуя з кіоска колись, знаєш? Да, Були такі да, газовані да. напої. Було чамбо ще. І чамбо. Маракуя Ну що, була. спробуй. Це ж. Ну, я відчуваю, що воно кисле дуже. Абсолютно не солодка штука. Да, нагадує якраз ту водичку. Ну, пахне наче прям- газики вийшли. Прямо цим тропіком, якимось таким лимонадом. Да. Як якась газіровочка, але просто без газу. Стакан довго стояв і вже і просто біолог
Слухай, але це смачно, це прикольніше, ніж просто воду пити. Ну, типу, і ще й це відновлює твій організм, допомагає там при навантаженнях, так? Я навіть не... Ну, напевно. Але Я ж спортом солодкувате, так не але воно займаюся, щоб- солодке. Ну, безалкогольне пиво теж, до речі, непогано заміняє ізотонік і немає алкоголю, тому теж можна заміняти, але цю штуку зручніше таскати десь за собою, тому що це 5 грам пакетик, а тут скляна пляшка і 0,33 ось такого напою. Є таке. Прикольна тема. І от тут уже з цими манго і гранолками має бути прям Дуже веселіше, да. непогано. Окей. Окей. Що у нас далі є? Так, дивись. Я про розмову. Так, я саме про це. Дивись, ти, ну я знаю, що ти їздив з концертами ще один твій напрям діяльності. Ти їздив з концертами, з стендапом до бригад військових, Да, які воюють на Сході, Донецьку область. на Донецькій області. Так? Розкажи, як твої емоції, тому що ну, ти побачив, як ми живемо. Ну, до нас не приїздив, на жаль, поки, але я думаю, що все попереду. Да. Але розкажи, як твої емоції, що ти бачив взагалі, що тобі запам'яталось найбільше і вразило? Так, легкість у спілкуванні військових, ну, поки ми тут в цивільному живемо, і поки ще не було в мене так багато військових знайомих, кого я можу все одно бачити іноді, хтось кудись приїжджає, бо має відпустку. Було все одно відчуття, що не зрозуміло, як себе поводити, що говорити, що розпиши, чи немає у військових до нас такої, зневажливості, що ми не там. Оце проблема, такі думки, до речі, нас дивляться там цивільні хлопці, дівчата. От я помітив по собі, у мене багато знайомих з цивільного життя, багато друзів, але от з левовою частиною перестали спілкуватися саме через те, що я бачу, що вони не розуміють, про що спілкуватись, не розуміють, вони просто пропадають. Там щось пару раз, привіт, як справи, там то, і все, от я вже рік в армії, і багато просто людей частина вже... людей просто пропала. І ми це обговорюємо між собою, і це не тільки в мене така проблема. Це прям... Є таке дійсно. Я думаю, що в більшості це не через те, що люди не хочуть чути про війну або не хочуть там допомагати. Вони не а знають, тому, як що підійти. наче такі, що я зараз буду розказувати, що ми вчора, не знаю, гуляли по пейзажки, кофе пили. Ні, можна не розказувати там про вигорання на роботі HR, ми ж залишаємось. То, що ми в пікселі, це нічого не поміняло. Ми такі ж люди, ми теж любимо послухати щось цікаве з вашого життя, ми любимо розказати щось цікаве з нашого. Так, іноді це може бути якась чернуха, такі в нас приколи вже. Але треба спілкуватися, безумовно, не треба оця прірва між київськими людьми з Рейтерської, і хоча на Рейтерській так багато військових я бачу. Так. Прям таких тактикульних, да, це слово називається? Коли ти прям в ньому нічого немає зеленого, але там настільки все чітко, понятно. Ні, там койот. Іноземних також багато. І то нічого поганого, якщо можуть вони тут зараз знаходитись, то клас. Коротше, да, мене вразила така щирість і гостинність військових. Обидва виступи і там проходили класно, вони на жарти. Теж була опасіння, що який матеріал розказувати. Про війну я не можу вам розказувати, бо ви набагато більше бачите. Бо у мене були там які жарти, думки там про щось, там якісь підйоби, щось, що відбувалося в медіа, в житті, в цілому. А там, думаю, на що воно їм треба, вони мені про це більше розпокажуть. Потім, думаю, розказувати цивільні, як я на побачення ходив, думаю, теж якось не ок. Але ні, взагалі ні, я тільки почав спілкуватися щось раз. Вони якісь локальні приколи накинули. Там ж на початку ж є якась імпровізація, я там щось питаю, мені пару жартів, там що у них, що і як. Все дуже класно проходило. Міста, дуже красиві міста. Слов'янський, Краматорськ прям посимпатичніше, я би сказав. Понятно, що це, вони дуже красиві, при тому, що там постійно відбувається
ну, прильоти, не в тому зараз вони статусі, щоб прям цвісти і пахнути, і проводити фестивалі, і відкривати нові супермаркети. Але при цьому вони класні, вони чисті, там працюють комунальщики, там чистять дороги, там ремонтують дороги. Іноді, до речі, в одному з міст нам казали, я ви їх ділаєте, тут завтра буде. А потім казали, хоча з іншого боку, ми коли на бойові виїжджаємо, ми хоч нормально їдемо цю частину. Так я тобі скажу, дуже важливо, дороги дуже важливо, тому що, наприклад, я навіть якесь інтерв'ю дивився Я бойового маю на увазі на медика. рівні перекладання бруківки, отакі ремонти. Це ж бред. Те, що там треба залатати дорогу. Дорога має бути просто хороша, а бруківка, мабуть, якісь там же ж історії, місцевий бюджет, там свої, Ну, то свої ці штуки, якісь да, все історії. одно трошки залишаються. Ми коли були, коли ми їздили в Слов'янськ, то потім чуваки, які поверталися, які мали якийсь вихідний, можливість повернутися в Київ, вони нас запросили на полігон поганять. Ми там постріляли дуже хорошо. О, з чого стріляли? Грот, Угу. АК, АР, то я окремо стріляв на інших стрільбах, це Р-15. І була якийсь автомат, який я от кілька разів вже військовим називав, і всі такі, такого немає, ти придумав. Він називався Heckler & Koch. Heckler & Koch. Якась німецька, я не знаю, може вона дійсно на цьому полігоні була в одному екземплярі. Я Я кожного погуглю, разу скину тобі, якщо знайду, або ти, якщо знайдеш, десь скинь, і ми картинку сюди там. Да, добре, додамо, це і- легко загуглити. Я показував потім. Всі такі, такого, блядь, взагалі нема, що де ти його взяв. А потім, а коли в Краматорську, що я кажу? Да, в Краматорську, коли були, то ми прям там поїхали на полігон, куди можна На було місцевий нам, полігон, бо не всюди ж. І там теж нам прям дали погазувати трошки. Там були, понятно, що все контролюється, інструктаж. Ні, безпека, там, вона строго, всюди. все правильно. Нас запитали правила поводження перед тим, як видати. Там ще КСУ була, от все, більше нічого не стріляв. Ну, це непоганий асортимент, я тобі скажу. Да. І навіть, якщо я зараз правильно використаю цей термін, пожалуйста, не думайте, що я намагаюся цікавитися зброєю, і з каліматорним прицілом я стріляв. Ух, та ти що. Це коли прям точку, ти бачиш, це він? Точечку, да. Да, оце Світиться. супер взагалі. Просто я бачу цю мішень, і я жодного разу не промазував, бо це ідеально просто, ти бачиш такий. Це дуже зручно. Це ж кожен сам собі купує, це ж не видають. Ну, Може, ні, там спецпідрозділам, яким це необхідно, може видають, можливо, але- спецпідрозділам видають, зазвичай самі собі купують. Ну це ж коштує 1100, мабуть. Я не знаю, ти там каліматори є в такий розбіг цін, мгм. насправді там є Ну, взагалі коротше- дешеві, але ж вони ж всі різна якість, і Мгм. по-різному працюють. І не всім вони взагалі потрібні. Так, зрозуміло, там же ж від задач залежить. Ну, дуже це корисно. Просто перебороти один зі страхів, який у нас і так є, безпека і гучні звуки. Бо перший раз, коли я їздив прям просто до інструкторів на навчання, просто як цивільний за гроші, я дуже я стріляв, але мені було дуже страшно. І прямо, там перші, а ми навіть чергами не стріляли, а все одиночними. Я був в наушниках і все одно я прям боявся, я чекав там, прям відчувалося. Отдачу чекаєш, так? І потім в Краматорську ми без наушників, очередями піздуємо. І я такий, все нормально. День в уші звеніли. Але це не прям, що мені погано, больно, чи там що таке. Я бачу, можна. Трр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 рrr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 
Ну, Тому да. сподобалось, да? Ну це да. Ще поїдеш до підрозділів, якщо... Да, звісно, якщо буду запрошувати, да, з задоволенням проїду. Відчуття небезпеки, звісно, набагато сильніше там. Хоча всі, хто там були, казали, ой, це навіть Та не у то нас спочатку, летить. знаєш, воно типу спочатку, якщо ти там живеш, то ти просто знаєш, що постійно тебе хтось хоче Ну, вбити. то в мене це типу, тільки все. перший блокпост на Донеччині. Ми проїхали і такі, от зараз прям інакше я себе почуваю. І потім ми ночували і там, і в тому місці. Тут теж було таке, типу, блядь. Окей, ми зараз спробуємо ще останню страву і повечеряли і спать, виходить. Получається?
Як бачите, у нас з'явилась тарілочка, ось така вечеря, страва. Це у нас оця мексикан штука, да? Мексикан касероля, я не знаю, що це. Касероля. Касероля with Типу виглядає lentils по and картинці як potatoes. рагу, я би це описав. Це щось таке, да, мексиканське, якесь рагу. Я, в принципі, і вдома іноді таке готую, але оцей заморожених овочів, знаєш, набір сразу до тебе. все, Мексиканські овочі чи щось таке. Ну, мексиканський Суміш, щось таке там, да. Я це можу теж або з рисом, Я або до з картоплею. яєчні собі додавав завжди таку штуку. Ага. Ох, тут теж така порція, вона прям. Так, ну поки дуже несимпатично, не Але оцінюйте. пахне Щас ми уже розкладемо непогано. його. Ну, тут квасоля. А ти квасолю? Не люблю квасолю. Ні, ну я спробую точно, просто ну не мій прикол, не самий мій прикол. Ну, давай пробуй. Щось тут чіпа, ну навіть горох, чи якась чечевіця, я не знаю. Ну тут я не знаю, якісь що чечевіця. бобові, Да, бобові, так хотіться називати. якийсь фарш, мабуть, Кукурузка. щось таке. Це картопля, мені здається. Пахне цікаво, на щось мені подібне. Ну, спеції такі. Це от не. Як це? Чечевиця? Це сочевиця. О. Сочевиця. М. Ну, я по бобовим не дуже. Це точно, типу, якби я був голодний, я б це з'їв. Але Ну це така ситна страва Обираючи. з великою кількістю білка, знаєш? Типу тут і сочевиця, і якесь м'ясо. морква, кукуруза, картопля, Квасоля. квасоля. Ну, обираючи з усього, що в нас було за цей добовий набір, я точно за плов, звісно ж. Пловчик топовий. Плов топ. Та й овсянка була непогана. Ну, це я вже перебираю, вона і со старта нам була смачна. Це вже зараз, якщо обирати, то. Лапша просто я б її відніс до, напевно, саме некорисне, що може бути з усього раціона. Якщо вона, ну бо я не розумію, якщо вона така, як мівіна, то це ж не дуже класно. Але Ну, мабуть, смачно. така як мівіна, але це зручно, що воно таке легеньке, знаєш, запарить. Ну, Да. я не знаю, що там. Можливо, ще просто про ці мівіни. Ну, я питання не вивчав, знаєш, прям з медицинської точки зору, але просто ще дуже багато про мівіну там просто мами, ну, розказували, знаєш, там, що типу, не їж мівіну, желудок, язва, все остальне. Але от є такі різні азійські народи, які їдять цю таку вермішель взагалі в дуже великих кількостях постійно. І я сам Да, вона там і люблю гостра, корейську і лапшу, цю гостру. Ага. І от ні від гострого, ні від цієї вермішелі, я дивлюсь, у них там сильної язви немає. Ну, тому, ну, просто подобається, Не пробуєш. будемо виключати зі списку, Да. звісно. Просто Подобається, якщо отак пробуєш, оцінювати. їсиш, не подобається. От, ну, тут вибір страв доволі А, і великий. джеркі, це, джеркі, да. звісно, джеркі. Джеркі топ, джеркі топ. Плов і джеркі, взагалі кайф їв би хоч через день. Загалом, ну, дуже великий такий Ми йому ставимо об'єм. 9 з 10. 9 з 10. Ну, бо що, ну, може, щось бобові би тут були. покращити. Да, бо Ні, тут бо були там були бобові. конфети Рошен. І все-таки ми назвали цей бренд. А, ми ж грали в гру. Ми ж грали в гру той, кого не можна називати. Да. Ну окей, все, нічого страшного. Ми не будемо задавати вам конкурс, вгадайте, якої фірми ці цукерки. Ну давай, ще якщо покращити, якщо ми вже фантазуємо, щоб 10 було, то прикинь, як було би класно, якби кава була не розчинна, а дріпи. Дріпи топ. Мені дружина Я присилає обожнюю. дріпи одної. Там як це називається? Медхец? Медхедс Medheads. дріпи. Там мікс 10 різних дріпів і 6 стікер. Колумбія, Ефіопія, Еквадор. Я навіть Індонезія. іноді не читаю цю штуку, але хорошу каву просто вдома собі зробив. Вдома, не вдома, будь-де. Да, це От зручно. я прокидаюсь просто на пальнику, там закип'ятив склянку водички, і це просто топ. При Бо тому, ці що я розчинні фільтр кави не п'ю то взагалі. Фільтр каву, мені вона кисла не подобається. Але дріпи, ну, майже всі, що я пробував, всі класні. Я фільтр не п'ю, бо там Маккохве, там де ми живемо в основному. В магазині можна замовити Ні, ну я про Маккохве. любов до дріпів, вона ж начебто через оцю альтернативні Ну, типу види так, і це все способи. модна штука, але ну, я просто люблю смачну каву, і ця штука дріпа це дуже зручний формат, заварити собі самому.
нормальну каву. Я не називаю це фільтр, не фільтр, американо. Знаєш, от, типу, для мене це формат американо з нормальної кави. Але так само іноді просто є засипна кава, не розчинна. Розчинну я не сприймаю, от, хоча багато хто балується цим. Мені вона взагалі не смачна, то просто пакетик з кавою нормальною. Заварив собі, просто кипятком залив, воно там постояло, я собі п'ю, теж нормальна тема. Але дріпик краще, дріпик цікавіше. Слава, дуже приємно було поспілкуватись. Дякую тобі Дякую. за те, що, по-перше, у нас така красива локація. По-друге, у нас... За локацію дякуємо комедіант, стендап-клуб and Bar. Адресу пам'ятаєте. Там Да, тайм-код ми власність на початку там було. Дякую. Да. Сподіваюсь, щось цікаве і корисне тут було. Або хоча б послухайте, яка їжа у шведських наборах добових. Так. Да. Дякую тобі. Дякую тобі, Олеже. Приїзди до нас з концертом. Я приїду. А ми з хлопцями будемо тебе чекати. Клас, радий буду. Все, з вами був Сухий подкаст. Слава Бу і Самілія. Всім гарного вечора. Підписуйтесь.